І відповідь на запитання, чому нема світла. Цієї ночі російські загарбники знову атакували об'єкти критичної інфраструктури України. Ворожим обстрілом було серйозно пошкоджено важливий об'єкт НЕК «Укренерго». Через великий дефіцит потужності в енергомережах АТ «Чернігівобленерго» ще вночі були отримані додаткові вказівки щодо обмеження споживання електроенергії. Вперше за весь період «Чернігівобленерго» доведеться відхилитись від графіку можливих відключень. Зараз робиться все можливе, щоб оптимізувати свою роботу і подати електроенергію у ваші домівки. Однак вимушені попередити, що сьогодні відключення не збігатимуться з графіком і можуть тривати понад 4 години. Енергетики всієї країни кинули свої сили на стабілізацію ситуації, тож просимо поставитись до цього з розумінням. Чернігів обленерго.